Вже цими вихідними в Ужгороді розпочнуться масові святкування з нагоди 1123-ї річниці міста. Одна з локацій запропонована містянам та гостям свята розгорнеться на площі Франциска. Тут буде б'юті-куточок і для дівчат, і для хлопців. Тут буде кабаре, про яке я вже казав, з вуличним театром. Ця локація працюватиме з 11-ї години і до 23-ї години. Тут постійно вируватиме життя. Дитяча локація, вона вже перетворилася, точніше, ми назвали її міні-місто, тому що крім суто дитячих розваг, там дуже багато всього корисного для батьків. Фестиваль під назвою «Мост Сіті Фест» розпочнеться на площі Театральній. Тут жителі міста чекатимуть цікаві розваги, одна з яких – поїдання гамбургерів на швидкість. Буде на заході і унікальний ярмарок «Хендмейд». Це такий якби своєрідний формат більше експозиційного плану, але буде, звісно, і маркет такий спейс, це буде і місце продаж, тому що всі хочуть не тільки представити, але і буде змога щось придбати. Деякі зробітки будуть представлені, вони вже є в чиїхось колекціях, в чиїхось домівках, але це спосіб показати, тому що проблема завжди з тим, що якби ужгородець не знає, що виробляється в Ужгороді. Окрім того, тут буде б'юті-зона, вулична їжа, їли-пили, міні-містечко для дітлахів, а також спортивна локація «Спорттаун», де організатори обіцяють не менш цікаву програму. Це будуть і слайклайни, це будуть і балансборди, це будуть ребята із «Гравіті Спейса». Тобто, зараз, мабуть, для багатьох слова зовсім непонятні, о чому вони, але щоб зрозуміти, просто прийдіть і подивіться, попробуйте це все. Будуть силовики, тобто закарпатські медведі. Карпатські медведі. І ще, я сподіваюся, що будуть соревнования по кросфіту. Вже на площі Петефі гості заходу матимуть змогу побувати на концерті популярного українського гурту. Добре відомий, найфестивальніший гурт країни «Еполец», також вже кияни, колись одесити. Цей колектив взяв участь в найбільшій кількості фестивалів в країні. А судячи з того, у якому стилізованому форматі відбулася сама презентація фестивалю, захід обіцяє бути напрочуд цікавим.